7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі внаслідок ворожих обстрілів загинув один український боєць. За даними штабу операції Об'єднаних сил, на 18-ту годину окупанти 6 разів обстріляли наші позиції, зокрема із забороненого озброєння. Бойовики гатили з мінометів, великокаліберних кулеметів, артилерійських систем та протитанкових ракетних комплексів. Уперше від початку року ворог застосував танки. Напередодні суттєво загострилася ситуація на приморській ділянці фронту. Російські найманці били по оборонцях Лебединського. Неспокійно було і в районі Пісків на північних околицях Донецька. І ще одна гаряча точка на цьому напрямку – ділянка фронту між Мар'їнкою і Красногорівкою. На передових опорних пунктах там побував Руслан Смещук. Дуже швидко і виключно під захистом окопів, укріплень та залишків будівель. Ось так пересувається на передових позиціях під Красногорівкою та Мар'їнкою. Наразі це одне із найбільш напружених місць зони проведення операції Об'єднаних сил. Противник систематично здійснює обстріл наших позицій зі стрілецької зброї, з великокаліберних кулеметів. Якщо противник вже досить інтенсивно веде вогонь, значить наші бійці черговими вогневими засобами подавляють вогневі точки противника. Це класична позиційна війна зі стабільною лінією фронту. У таких умовах дуже важливо невпинно употужнювати власну оборону, розказує Ольга, яка воює на нульових позиціях. А якщо по-простому, зариватися в землю, прокладаючи сотні метрів окопів, зміцнених бліндажами. Не треба висовуватися. Не потрібно висовувати голову, не потрібно, тобто, засвідчувати позиції, як-то, ну, просто не можна. Тому що, ну, противник готов, противник достатньо внимательно наблюдає і нужно быть осторожнее, нужно копать. Снайпера плюс с хорошей оптикой. Вот, и дневное, ночное видение. То есть, ну, работаю достаточно прицельно. А ще не давати зміцнювати оборону супротивнику. Тим паче, що відстань прямого стрілецького бою тут дає таку змогу. Дистанції такі, що ми їм просто не даємо будуватися покамісь. Вони, відповідно, вигризаються. А що вони будуть? Позиції свої. За териконом чути, що техніка в них працює по звуку БМП і танк. Ну, поки не показувалися, тобто ми чуємо, що за териконом виходить звук. Проте застосовувати броньовану техніку, навіть легку, тут ворог поки що не ризикує. З Донецької області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Антон Чиженко. Новини, телеканал «Інтер». Запобіжний захід голові Херсонської облради Владиславу Мангеру, якого підозрюють в організації вбивства активістки Катерини Гандзюк, скасували. Шевченківський райсуд Києва відмовив прокурорам у клопотанні про продовження запобіжного заходу. Нагадаю, підозру в організації вбивства активістки Катерини Гандзюк Мангеру оголосили 11 лютого цього року. Суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою з правом застави у розмірі 2,5 мільйони гривень. Пізніше заставу вніс його адвокат, тож Мангер вийшов на волю. І з зобов'язанням носити електронний браслет. Підозрюваний запевнив, що нікуди не тікатиме і навіть повернувся на роботу в облраду. В анексованому Криму незаконно видобувають пісок верхньо- та нижньо-Чурбаського водосховища, які раніше використовували для збирання отруйних відходів залізнорудного комбінату. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Автономної Республіки Крим. За результатами аналізу піску, проведеного 2016 року, встановлено, що кількість миш'яку в ньому перевищує гранично допустиму концентрацію 500 разів, сурми – втричі, ванадію – 3,5 рази, хрому – у 1420 разів. Бруд від його промивання та видобування потрапляє на міський пляж, оскільки злив відбувається просто в канал. 7 років за місяць ухвалили в окупованому Криму через відмову служити в армії Росії. Про це повідомляє Кримська правозахисна група. А з початку року відкрили щонайменше 52 кримінальні справи. За ухилення від служби в Збройних силах Російської Федерації може загрожувати штраф у розмірі понад 80 тисяч гривень. Примусові роботи, арешт до 6 місяців або позбавлення волі на 2 роки. Водночас сплата штрафу не звільняє людину від обов'язку служити у Збройних силах РФ.
На Львівщині масово спалюють суху траву. Особливу небезпеку такі багаття становлять біля доріг і будинків. Лише від початку року надзвичайники 120 разів гасили пожежі. І попереджають, це ще не пік лиха. Хто палить траву і чому, дізнавалися наші кореспонденти. Ці відеокадри масштабних пожеж зняли жителі Львова. З висоти пташиного польоту видно, як горять гектари полів із сухою травою. Лише за два дні вихідних гасити трав'яний сухостій пожежники виїжджали 56 разів. Можна сказати, що в кожному районі області були зафіксовані пожежі сухої трави. Пожежі виникають поблизу доріг, пожежі виникають поблизу полів, прислібних ділянок, оскільки люди прибирають свої прислібні ділянки, підпалюють. Через те, що штрафи малі, максимум 340 гривень, люди палити траву не бояться, кажуть в екоінспекції. В минулому році Державною екологічною інспекцією у Львівській області складено 286 протоколів. Загальна сума збитків становила 54 тисячі. Всі кошти до останньої копійки надійшли в державний бюджет. Від такого горіння страждає не лише природа, але й самі люди, кажуть медики, особливо в зоні ризику діти та вагітні жінки. Можуть алергічні риніти виникнути, може бути загострення полінозу, може бути загострення бронхіальної астми або активізація бронхіальної астми. В селі Семенівка димить другу добу. Геть горіло страшно, таке якби пожежа була. Дуже страшно. Горіло повністю звідти, доки видно було, дим ішов чорний. На постійний густий дим скаржиться Оксана. Жінка розповідає, і вікна в будинку не відчинити, і одягу на вулиці не висушити. Та й з дитиною довго не погуляєш, тож тепер у селі знайти свіже повітря – рідкість. Це неможливо гуляти в такий час. По-перше, це дихаєш, на легені усідає, це дихальні шляхи, а маленька дитинка, ну, зрозуміло, що це не дуже добре. Гасити вогонь у селі беруться надзвичайники. Допоки пожежники гасять вогонь, в іншій частині села один із місцевих мешканців палить суху траву. Каже, наводить лад біля свого будинку. Ви знаєте, що заборонено законом? Знаю. Але інші люди цим дихають? То я знаю, що дихають, і знаю, що не можна. А як то треба зробити? У Львівській екоінспекції ще у 2016-му розробили законопроект про збільшення штрафів за підпал сухої трави вдесятеро. Але коли документ розглянуть у Верховній Раді – невідомо. Магда Краєва, Христина Гашенко, Юрій Голубінко. Новини, телеканал «Інтер», Львівська область. Північ Іспанії охопили близько сотні лісових пожеж. Від займань потерпають 30 муніципалітетів в Астурії, Кантабрії та Басконії. Поширенню полум'я сприяє засуха і сильні вітри. Стихія пошкодила лінії електропередач. Через близькість вогню перекриті деякі автотраси. До боротьби з пожежами залучили військові підрозділи та цивільних рятувальників. США на рік продовжили санкції проти Росії через анексію Криму. Про це йдеться в офіційному повідомленні Білого Дому. У пояснювальній записці зазначено, що обмеження подовжено, бо дії Кремля досі загрожують інтересам національної безпеки і зовнішньої політики Сполучених Штатів. Цей пакет санкцій ухвалила і кілька разів розширила ще адміністрація Барака Обами 2014 року, а чинний президент Дональд Трамп неодноразово продовжував. Самопроголошений венесуельський лідер Хуан Гуайдо повернувся до країни попри загрозу арешту. Майже два тижні політик подорожував в латиноамериканськими країнами, заручався підтримкою тамтешніх очільників. Хоча режим президента Ніколаса Мадуро взагалі заборонив йому будь-куди виїжджати. У Каракасі Гуайдо зустріли тисячі прихильників. Він пообіцяв їм і надалі продовжувати боротьбу із Мадуро, назвавши його узурпатором. 13-та карнавальна хода відбулася у західних містах Німеччини. Величезні платформи з яскравими інсталяціями вивезли на вулиці Майнца, Кельна і Дюссельдорфа. Більшість із них сатирично зображали сцени із політичного життя країни та світу. Не минулося без Дональда Трампа, Ангели Меркель, Терези Мей. Та у багатьох містах святкування зіпсував буревій Беннет, який саме насунувся на цю частину країни. Через сильний вітер артисти були змушені відмовитися від великих прапорів і плакатів. Не вивели також коней. На Філіппінах поліція врятувала понад 1500 черепах. Перемотаних скотчем рептилій виявили в аеропорту Маніли. Живим товаром були напхані 4 валізи. Їх у зоні прибуття залишив пасажир з Гонконгу. Серед знайдених плазунів були рідкісні види. Вартість такої контрабанди на чорному ринку – близько 90 тисяч доларів. Тварин використовують як домашніх улюбленців, а також як делікатесне м'ясо і основну складову для виробництва нетрадиційних ліків.
Поки що це все. Наступний випуск новин буде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.